для нас дня. Сейчас у нас в прямом эфире Богдан Буткевич, известный журналист. Он по телефону на связи. Человек, который имеет четкую выраженную патриотическую позицию проукраїнську. Привіт, Богдан. Доброго дня, пане Ігоре. Ну, радий, якщо не бачити, то чути. Скажи, будь ласка, я відразу головній темі. Що ти відчуваєш, коли чуєш новини про те, що АТР заблоковані рахунки, і також загроза є вже реальна, навіть загроза з допомогою суду, щоб не було більше трансляції на окупованих Крим? Ну, я можу розпочну спочатку з професійної точки зору. Звичайно, якщо не буде каналу ТР, величезна кількість журналістів. Ну, коротше, буде ще одним меншим нормальним місцем, де може працювати нормальна людина, а таких місць в нашій країні стає все менше. Це по-перше. А якщо брати, звичайно, з точки зору загального контексту, звичайно, це абсолютно неприпустима історія, яка пов'язана з тим, що, ну, я не знаю, мені здається, от я просто розумієте, от особливо в світлі цієї поїздки пана Зеленського на літаку пана Патрушева і можливої зустрічі з ним. Ще не підтверджена інформація, воно збирається судитися з нашими колегами з Радіо Свобода, але все ж таки. Ви розумієте, з одного боку, я от коли почув про всі ці новини, я подумав, просто головотяпство, тому що, розумієте, бюджет не виконувався, оця хрінь, там у багатьох людей були затримки зарплати, тому що справді дуже якісно в кавичках спрацював МІН. Але ви розумієте, враховуючи той факт, як зараз це відбувається, що вже середина лютого, а питання не вирішується, то це ж трошки інше забарвлення тепер має. Тобто це не головотяпство, це те, що просто сучасна нинішня наша прекрасна влада, напевно, вважає, що, ну, нафіг ті кримські татари потрібні, зачем на них гроші витрачати, краще ми будемо квартальчик крутити через колишній ОАТВ на Донбас. А на Крим взагалі нічого крутити не треба, бо вже ж можна забути про нього, правильно? Якщо чесно, це абсолютно неприпустима історія, от ще через що? Розумієте, найбільша проблема полягає в тому, що я так розумію, що це ставлення до цього каналу, ось вибачте, я на правах людини, яка там не працює, можу собі дозволити це говорити. Я так розумію, що, ну, скажімо так, в головах пана Зеленського в кращому випадку кримські татари, враховуючи, що там лідери цього народу зараз там знаходяться в опозиції, політичній партії, яка знаходиться в опозиції до пана Зеленського, вони, мабуть, вважають, що нафіга нам потрібен цей канал, він все одно, мабуть, тільки гадості буде тільки про нас говорити. Ну так давайте їм фінансування приріжемо і пішли вони кудись подалі, розумієте? Це в кращому випадку. В іншому випадку можна говорити про те, що це тупо пряма зрада. Це справді просто-напросто в рамках якихось умов, угод з росіянами, росіяни сказали, що, ребята, давайте без оцих приколів, тому що нам в Криму ніяких АТРів не потрібно і не треба, щоб хтось туди ліз, і оце от там щось таке говорить не потрібно. Тому я не знаю, мені поки важко сказати, повторюся, що тут більше головотяпства, політичного розрахунку чи вже геополітичного, але я дуже боюся, що насправді всі три фактори можуть співпадати з історії з АТР. От якось так. Дякую, це була версія Богдана Буткевича, журналіста. Я ще хочу додати, Богдане, ти мене чуєш ще? Так, слухаю вас. Я хочу додати, що ось ти згадав про Донбас окупований. Нам сьогодні був дзвінок прямо з Донецьку. Там люди дивляться АТР уважно. Багато людей, яких знає та людина, яка телефонувала, патріотів, які кажуть, що ми залишилися майже без всього українського телебачення, і ми дивимося АТР, це для нас надія. І не тільки в Криму, щоб всі знали, що на окупованих територіях Сходу України теж нас бачать і теж вважають за вважають трагедію, можливу втрату трансляцію нашого телеканалу. Ось так. Ну, це тільки підтверджує мої слова, що цілком можливо, на жаль, за цими штуками може стояти і геополітичний розрахунок. І це насправді просто найбільш жахає в цій історії. Тобто я ще готовий зрозуміти, що просто бардак, там, профан при владі, окей, я це ще можу зрозуміти. Я навіть можу зрозуміти цю тупорилість українську в тому плані, що я скажу, що, мовляв, вони ж там ці парахаботи, давайте, чого ми грошей державних будемо давати. Але якщо це справді угода з Росією, і вас намагається закрити просто тому, що ви фактично єдиний голос для татар, та не тільки для татар, а по суті єдиний канал, який повноформатно працює постійно для людей з нормальною адекватною позицією в Криму і на Донбасі. Ну от тоді, вибачте, будь ласка, це вже, я не знаю, з чим це можна порівняти. Це пряма зрада. От просто пряма державна зрада. По-іншому це не злочин.